українські виробники насіння, вони найкращі в світі. Європа боїться такого виробника насіння, як Україна, що аграрії пішли дуже далеко вперед. За собою це потягнуло такі підприємства, як наші, які повинні забезпечити цей ринок якісним продуктом. Тобто це насіння різних культур. Історія Лебединського насіннєвого заводу налічує близько 173 років. Три роки назад ми відзначили ювілей, 170 років, але спочатку це був цукровий завод по виробництву цукру. Потім, за радянських часів, це був завод насіннєвий по випуску насіння цукрового буряка. Тільки за багато років історії змін Лебединський насіннєвий завод близько десь 7-8 років набрав нових фарб, нових потужностей. Ми побудували завод по переробці виробництва насіння кукурузи, провели ряд реконструкцій по соняшнику. Ну і на сьогоднішній день це багатопрофільний завод з виробництва, напевно, всіх культур, які є. Клієнтами на сьогоднішній день є всі ті, хто займається сільськогосподарським виробництвом. Це великі холдинги від малого до найбільшого. Фактично це все і вся карта України. Ми займаємося майже всім, чим можна займатися. Маємо потужності елеваторські, це Сумський регіон. Маємо тут в Лебедині потужності для збереження товарного насіння. Маємо свій залізничний транспорт для відвантаження порти, маємо свої логістичні автомобілі для вивезення цього насіння. Ми можемо пакувати на сьогоднішній день 7 тисяч посівних одиниць на добу. Це по кукурузі і близько 4,5 тисяч посівних одиниць – це по соняшнику. Що ми фактично робимо на сьогоднішній день? Напевно, ми проїхали весь світ, ми вивчили всі найкращі світові лідери світового ринку, які виробляють обладнання для сільського господарства, для переробки. Ми використовуємо Бюлер, Сортекс, у нас є найкраща машина в світі, Петкус обладнання, Кімбрія, Веструп, Лав, Штраль. Тобто ми спрацюємо з усіма іноземними компаніями. Кукуруза надходить з поля. На полі, согласно посіву, присвоюється загальний лот до партії насіння, вирощеного на одному полі. Приймальне відділення у нас розраховано на прийомку в початках десь приблизно 500 тонн за добу. З поля приїжджає вантажівка з кукурузи, зважується на вісах. Вигружає в завальну яму качан. Качан транспортерами подається для очищення від шелухи. Роблять переборку жінки. Уражені качани відкидаються і подається качан чистий на сушіння. Сушиться кукуруза при температурі 36-38 градусів, не більше, так як це насіннева кукуруза. І якщо дати більшу температуру, відбувається ураження зародка. І потім не будуть відповідати насінневим якостям. Тобто не буде енергії і схожості кукурузи. Процес сушіння протікає в залежності від гібрида від 72 до 120 годин. Можливості сушки у нас составляють 2 сушилки, повна загрузка, 2400 тонн качана кукурузи. Після того, як насіння висушено до вологості 13%, качани подаються на обмолот, де відділяється качеришка від зерна і зафасовується в біг-бегі, робиться контрольний аналіз на вологу і поміщається в склади для тимчасового зберігання, щоб кукуруза відпочила від стресу, полученого при переробці, очистці, сушінні і обмолоту. В такому стані кукуруза повинна зберігатися не менше 2 тижнів. Після цього робляться контрольні аналізи на схожість і приймається рішення по розкалібровці. Насіння обробляється протруйниками, згідно замовлення, фасується в мішки і біг-беги.
цьому році був поставлений, можна так сказати, один із рекордів на нашому насіневому заводі. Це було за 12 виробничих годин зафасовано 3700 мішків кукурудзи. У нас є лабораторія агрономічна, яка робить аналізи для нашого холдингу агрономів та також надає послуги там по визначенню, ну, різні лабораторні дослідження. Є дві лабораторії насіннєвих і лабораторія елеваторна. В цій лабораторії, в нашій насіннєві, ми робимо дослідження на посівні якості різних культур, енергія, схожість. Визначаємо маси тисячі, визначаємо чистоту насіння, якість насіння, міст травмованого, всі показники, які потрібно для насіннєвого матеріалу. То в нас є 4 термостати, тому ми робимо ці насіннєві аналізи, ну, як і для себе, як для свого виробництва, так і для різних наших партнерів, які просять, господарств, яким ми продаємо насіння. Ну, для всіх, хто звертається. Рік дуже непростий буде для аграріїв. Я думаю, що той, хто вибере найкраще якісне насіння, зорієнтується. Ну, ви знаєте, що погодні умови на сьогоднішній день такі складні для України по різних регіонах. Той, хто правильно зорієнтується, той буде мати прибутки.